Синьо-жовтими кульками та прапорами в руках зустрічають у хусті волонтери-велосипедиста із Франції Ремі Переза. Одягнули гостя у вишиванку та повели, аби показати, як працюють волонтери фонду Emmaus Ukraine. Масштаби гуманітарної допомоги тут вражають. Це геніально, чесно. Сьогодні я хочу своїм вчинком привернути увагу та розповісти про вашу силу і надію, про те, що ви тут робите. Якщо люди про це дізнаються, вони точно зреагують. Ось чому я тут. Цей фонд тісно співпрацює з асоціацією Solidarket Ukraine, що у Франції. Неодноразово закордонні колеги посилали гуманітарні вантажі у хуст. А от Ремі теж активний волонтер. Вдома чоловік майструє піддони, допомагає з вантажем. А от тиждень тому йому в голову прийшла шалена ідея. Ми проводимо збір пожертв для України разом з організаціями Solidarket та Lorraine Ukraine. Ми стояли біля входу в магазин і роздавали листівки, де були зазначені потреби українців, про які ви нам повідомили. Отже, з самого ранку, коли я брав участь у тій акції, я зрозумів, як важливо пояснювати людям. Тоді у мене виникло бажання найближчими днями, а я знав, що в мене тільки тиждень зробити щось для перевертання уваги за кордоном, чим саме і займається наша організація. Тому зважився на велопробіг Україною. Тож Ремі взяв свій велосипед і відправився маршрутом, яким зазвичай рухаються гуманітарні конвої зі Франції. Франція, Люксембург, Німеччина, Австрія, Словаччина. 1700 кілометрів подолав чоловік, аби приїхати в Україну. Запаліть дерева! 7 днів Ремі крутив педалями свого залізного коня. Поки їхав, знімав багато відео, а своїх глядачів закликав перечисляти кошти на благодійний рахунок, який створив до поїздки. По поверненню кошти будуть передані волонтерам з хуста. Ремі каже, його мета – привернути увагу жителів світу до війни в Україні. Каже, тільки спільними зусиллями Україна зможе подолати агресора. Слава Україна! Русський кавабур! Ідіва!